Я знаходжуся в бібліотеці Тернопільської школи номер 4. Сьогодні тут отримали підручники з інформатики, математики. Я досліджую світ, мистецтво та української мови. Виконувач обов'язків бібліотекаря Світлана Комарова розпаковує отримані шкільні підручники. У кожному комплекті по 120 примірників. Заступник директора Тернопільської школи номер 4 Оксана Кулянда каже. Було замовлення і на підручники для 6 класу. Сьогодні ми маємо лише підручники з інформатики. Більше жодного предмета на 6 клас ще на сьогодні немає. І так само на 11 клас жодного підручника, жодного примірника ми сьогодні ще не маємо. Судячи з минулого навчального року, наприклад, на 5 клас підручники з історії прийшли тільки десь у січні. Підручник інформатики для 5 класу ми отримали тільки цього, от буквально кілька днів тому. Методист Тернопільського комунального методичного центру Ольга Кульчицька розповіла. Учні 2 класу цього року забезпечуються новими підручниками, оскільки діють стандарти нової української школи. Підручники вже є на державному підприємстві об'єднання по торгівлі і постачанню, і найближчі дні вони будуть завезені у всі школи міста Тернополя. Підручники для учнів 5-9 класів у школах є у повному обсязі, вони забезпечені на 100%, за винятком 8 класу, які отримували підручники у 16 році, і тоді був дуже малий контингент учнів, нараховував 2150 учнів, а зараз цей контингент становить 2440 учнів. Учні 10-11 класів теж будуть забезпечені 100% новими підручниками. Ситуацію із забезпеченням шкіл області підручниками прокоментувала начальник управління освіти обласної державної адміністрації Ольга Хома. Учні, які йдуть за старою програмою, отримують 100% підручники. Учні 2-х, 5-х, 6-х та 11-х класів, які йдуть за новими підручниками, також з 1 вересня матимуть їх, але разом з тим здійснюється на сьогоднішній час довіз. Якщо ми говоримо про 2-й клас, то забезпечені 75%, а кількість 82 875 примірників. 5-й клас 100% і забезпечені 6010 підручників. 6-й клас 23%. Хочу зазначити, що це найнижчий показник на сьогоднішній час довозу підручників. Це становить 7844 книжки. І 11-й клас 34%, 61140 примірників. Анжела Шова, Анатолій Ісаченко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.